Вітаємо всіх Христос Воскрес! В сьогоднішній порі ми знову спроможемося дати відповіді на ті питання, які протягом тривалого часу останнього надходили на адресу єпархії або на поштову скриньку. Питання дедалі стає більше, і питання дедалі стають цікаві і актуальні. І в першу чергу хотілося б говорити про те, що. Кожному із нас, не тільки священникам, потрібно знати основні принципи духовного життя, але й мирянам, щоб вміти розбиратися в тих чи інших питаннях. І для цього радий би дійсно мати тих духовних порадників, з якими ви могли з найменшою шкодою проходити своє духовне життя. Звичайно, що це дає значення на життя фізичне. Щоб знання цих, цих питань, або точніше порада цих питань, які пише Святе Письмо, оберталося для вас благословення. Перше питання в нас такого характеру, якраз у нас зараз йде пасхальний період, Писує одна прихожанка, що вона не часто буває в церкві, зайшла в храм, і їй не дали зробити можливості земні поклони. А в чому тут справа? Таке питання. Отець Марк. Будь ласка, прокоментуйте це питання. Христос Воскрес, Возлюблені в во у Христі наші шановні телегладачі, брати та сестри. Дійсно, зараз ми переживаємо пасхальний період, період великої радості, і часто дуже звертаються люди з таким питанням, що насправді і навіть бувають інколи такі невеличкі конфузи по, по цьому приводу. Ну ми християни. Святкували святу Паску і продовжуємо її і надалі святкувати цей, цей великий період Чотиридесятниці Пасхальної. То тут можна відповісти словами апостола Павла, який до Галатів сказав, що із раба ми стали синами. І, звісно, ми торжествуємо перемогу, а переможець ніколи не може ставати під час своєї перемоги, під час її святкування на коліна. І другий, другий зміст, друга відповідь на це питання традиція і устав Святої Церкви, підчеркуючи значення світлого Христового Воскресіння як прообраз і образ нашого майбутнього Воскресіння після. Смерті і перемога над життям показує, що ми не повинні коритися гріху, а навпаки, коритися Богові. І після, після святкування цих свят ми показуємо тим самим, що стали дійсно синами і наслідниками Царства Небесного. Так, я тільки добавлю одне, що Господь сам сказав своїм учням, що допоки я з вами, ви навіть не поститеся, коли їх укорили фарисеї. Які тільки від, від вас відніметься жних, ви будете змушені поститися. І от це якраз пасхальна радість це ми напоминаємо собі, як в той час Господь протягом 40 днів являвся учням, увіряючи їх в Воскресінні в тій радості і в тому торжестві. І ми, як вже серед тих, хто увірився в тому Воскресінні, знаходимося в тій великій пасхальній радості. І, до речі, від... Що для келійного використання поклони, будь ласка, можуть застосовуватися і вдома в себе ви можете цілком використовувати. Якщо ви бачите для себе і з порадою своїм духовником користь в всьому, будь ласка, використовуйте ці речі ці поклони перед Господом, звершуйте їх для, для того, щоб ваша душа була на мірі, але так як ви сказали, що дійсно що потрібно, щоб людина спілкувалася із духовником у у цих питаннях, щоб не дай Бог не нанести собі духовної якоїсь ну, не користі, скажімо так. Так, є в нас ще таке питання: що можна і що не можна робити в церкві, коли маєш епідемію? Конкретне питання стосується соборування, чи можна соборуватися під час епідемії? Теж думаю, що отець Марк нам прокоментує це питання. До речі, моїм співрозмовником є отець архімандрит Марк. Намісник Святого Воскресенського Жордського чоловічого монастиря. Хоча, не дивлячись на молодий вік, вже не перший десяток років несе свій послуг на пастирській неві і знає теж немало чого в цьому інформаційному просторі, як духівник, може цим поділитися. Отче, будь ласка. Спасибо, Господи, отець Василій, за такі прекрасні слова в мою адресу. Насправді, дуже часто люди путають у духовному житті деякі речі, які не можна їх змішувати між собою. Тобто таїнства церковні потрібно дуже чітко розділяти. Мати церква дала нам ці таїнства заради того, щоб душа наша, благодатно проходячи випробування у цьому земному житті, досягнула найбільшої нашої мети, саме Царства Небесного. І якраз... І під ім'я, яку накладає священник, він накладає її в таїнстві сповіді. І в таїнстві сповіді вона в основному стосується, що чи допускається людина до святого таїнства причастя, до Євхаристії, чи не допускається. Відношення до таїнства соборування, це аж ніякого немає. Не можна поєднати для прикладу, ну як їх потрібно оддільно брати ці, ці святі таїнства і підходити з таким, з таким відношенням, що, звичайно, священник, який налагає, він знає причину і глибину того чи іншого проступку людини, і відповідно від цього він, як добрий пастир, як лікар заради користі духовної, підходить, ну, із найбільшим лише. Прикладом того, що людина повинна взяти для себе найповніше і найліпше для себе у цьому таїнстві. І якщо заборона їй підходити до таїнства причастя, це лише до таїнства причастя. А соборуватися, ну якщо так сталися обставини, захворіла, наприклад, людина. І тепер в такому прикладі, що не можна соборуватися, ми знаємо, що це таїнство, воно якраз покликано для зцілення. Для зцілення і душі, і для зцілення для зцілення тіла лікар ніколи у певній хворобі, ну як. Приклад один практичний такий навести. Ніколи, наприклад, від головного болю не приписує лікарства, які стосуються, наприклад, лікування болі в руці або болі в череві. В желудку, вибачте, що так. Чи, наприклад, від болі в очах чи болі зуба. Це конкретно стосується, значить, болі в голові, і відповідно до цього він приписує духовне лікування, духовний отакий от рецепт. Єдине, що можна додати в цьому плані, що хіба що людина могла себе виокремити з загалу церковного, і що вона не хоче себе вбачати в, скажімо так, в суспільстві церковному. Хіба що це може стати забороною приймати інші таїнства, як епітемія? Але, опять же, це на розсуд з духовником і священником, який керує, веде людину. Так, якщо, якщо дали якусь заборону, якусь, якусь епітемію, ви питайте, бо це, як правило, в виховному плані даються такі речі. І то дуже рідко на теперішній час використовується. І ви перепитуйте, будь ласка, і, і грайтеся е, в цьому плані. І тоді е, ці речі будуть мати користь е, і для вашої душі, і для вашого тіла. Є в нас слідюще таке питання, теж е, цікаве, е, стосується роботи над собою. В, мені, в мене в голові час від часу проскакують дуже страшні думки, як з ними бути. Думаю, що тут в плані е, е, монашеського напрямку завжди робота над собою вона поглиблена, показова. Отже, ти вам питання. Ви знаєте, отець Василій, якраз просто аналізуючи це питання, я можу ну, зі своєї практики, з свого досвіду маленького, то можу сказати, що особливо молоді люди сьогодні звертаються з такими питаннями, особливо на сповіді. От навіть стають на молитву і кажуть, от, батюшка. Помисли, як з ними боротися, що з ними робити. Читаємо молитви, молимося, а думкою, десь ми далеко, не в тому місті, де ми повинні, по суті, бути. І справді, це духовна робота над собою. Вона потребує надзвичайних зусиль, надзвичайного поглиблення в самого себе для того, щоб розібратися із тим світом, який у нас всередині знаходиться, то в першу чергу людина повинна зрозуміти одну істину і загальну істину. Нічого ми не можемо зробити без Христа, без Господа. Якщо Він нас повністю, Він всередині нас знаходиться, то Він вичистить нас, Він з розумінням поставиться до наших немощів, до нас самих. Духовна, духовна порада в цьому плані такою являється, як кажуть Святі Отці, коли ти бачиш, що ти не можеш совладати, ти не можеш нічого з цим зробити, повністю віддай своє серце і смирися, віддай його Христу. Потрібно взмолитися навіть в прямому смислі цього слова до Спасителя і розуміти, що на свої слабенькі сили ми не можемо полягатися покладатися. Справа в тім, що ці помисли вони навіюються нам, вони не є нашими. Дуже часто люди путають, кажуть: от молюся. Десь блуждає мій розум, тому що 10 тисяч житейських потребностей, 10 тисяч житейських якихось там нюансів, насправді нічого подібного. Ці помисли ворог роду людського вкладає в людину, а побороти ми його не можемо лише завдяки Христу, завдяки церкві і завдяки таїнству. І тому відповідь проста: покладатися повністю і розуміти те, що. Лише Бог може допомогти, а він обов'язково допоможе, якщо людина до нього звернеться і попросить. Ніколи Бог не насилує людину проти її волі. Так однозначно, як сказав Господь сам, без мене не зможете нічого доброго створити. Хотів додати таку цікаву річ, що думки всі, які в нас є, і почуття, вони всі, їх можна ділити на чотири категорії: перше це наші особисті, на які ми маємо. Право дійсно ж це наш особистий вчинок. Інші речі, інші думки це ті, які нам навіюються зовні через те, що ми почули, почитали, побачили, і вони в нас починають себе реалізовувати, думки і почуття. Або через спілкування, наприклад, так, так, оточуючи так, так, нас. Так, третій ряд думок це думок від диявола, які навіюється в нашій голові, і це вони не наші. Це чітко потрібно розуміти. Навіть інколи це не від тих людей, які нас оточують, комусь намагаються приписувати ці думки, саме від диявола. І четверте, це від Бога. І завжди, коли вам приходять ті чи інші думки, виясняйте характер, чиї вони. І тоді, вже відносно до того, ставтеся до них. Від деяких потрібно дійсно, як каже десь Марк, чітко ставати і взмолитися Господу, що Господи захисти від цього напастя, бо це тобто, дійсно напастя. Можливо. І як говориться це письмо, що диявол, як лев, ходить, шукаючи свою здобусть, щоб її затягнути навіть живою Присподнью. І скільки ми бачимо в собі, що бувають такі думки, що розумієш, що це не Твоє. Але звідки вона взялася? От якраз і це треба розуміти. І в цьому плані духовна боротьба ніколи не закінчується. Навіть на смертному одрі ця боротьба не має закінчитися. Тільки тоді, коли вже людина вже знаходиться своєю душою вже безпосередньо в царстві Божому. Тоді ця боротьба закінчується. А до тих пір ми знаходимося в жорстокій боротьбі і маємо вибороти собі місце в Божому Царстві. Ну, лише репліку дозволю собі, з вашого дозволу сказати, як каже святитель Феофан Затворник, що як якраз розрізнити, чи думка від Господа, чи думка від лукавого, коли ми серцем її сприймаємо, якщо всередині нас. Ми відчуваємо тишину, мир і спокій. Значить, ангел-охоронець біля нас знаходиться, і це дійсно від Господа. Якщо ця думка, помисел, той, який нам прийшов, і він нас вкидає, ніби в духовний такий жар, нехороший жар, таке трепетне, недобре становлення всередині людини, то відповідно її навіює, от лукавий, який старається людину збити із вузького тернистого шляху, направити її на широкий. Широкий, легкий, ніби шлях, насправді, який лише заувальований, що він дуже легкий, що він дуже добрий, а в кінці кінців ми знаємо, до чого воно доводить людину. Інше питання такого характеру. Маю непримиримого ворога. Прочитав в Євангелії, що не можна молитись, як мені бути? Буду намагатися дати на це відповідь. Дійсно, ми, читаючи слова святого Євангелія, чуємо, що Господь. Призиває нас, як правильно молитися і як правильно поститися. І перед тим, як говориться Іван, як ти хочеш принести свою молитву Господові, проаналізуй, чи не маєш ти щось на когось. І якщо є щось, іди і примирися з твоїм братом. Інакше ти не маєш того достоїнства, того дезновіння перед Богом стати і в силі возносити свою молитву. Але в межу обставин дійсно бувають такі речі, коли нема можливості йти і одразу примиритися. Так от якраз для того і потрібно молитися, щоб якнайкраще своє серце проаналізувати, чи не стали ми причиною якраз того, що розлад є між нами і нашим ворогом, і чи не являюся ж таки я ворогом, а не той, кого я вважаю, він ворогом, на чому це правда. І багато хто навіть не спромігся виправити ситуацію і вважає, що той чи інший для нього є ворогом. Тут важливо ці речі. І в цьому плані молитва дуже корисна помолитися, порадитися з кимось, і тоді йти, і якщо є можливість, вирішити це питання якомога краще і швидше, бо інакше потім совість притуплюється, і людина вже і не відчуває те, що має з кимось таку проблему. То добре, що ви написали про це і е, намагаєтеся це вирішувати. І дійсно старається це вирішити. І ще раз повторюю, дуже бажано мати собі в порадниках когось е, із духовників, щоб мати е, можливість е, з досвідченими людьми або з тими, які вже стикалися в тих чи інших проблемах е, з таким характером, як бути, щоб якомога краще без помилок пройти своє життя. Так що, Боже, помочь вам в цьому. Інше питання у нас таке. Мої дочки не можуть вийти заміж. Чи не мої гріхи причина цьому? Дуже непросте питання. Очі так, насправді, я думаю, навіть що по цьому приводу потрібно буде подальшу може, і окрему передачу по таких насущних питаннях зробити. Насправді, дуже широко можна відповісти на це питання, не лише. Причина може бути в батьках, причина може бути і в дітях, причина може бути е, дуже глибокою, але е, в будь-якому випадку, якраз через такі <кій> випробування, Господь і, і спитує людину, і спитує її віру. І спитує її ставлення до тих чи інших перепон у житті на шляху спасіння. Який, який приклад мали Авраам і з Ісаком? Скільки зі років зі. так вони жили Захарія і Єлісавет, так само батьки Матірі Божої, через от такі житейські приклади, євангельські приклади, ми можемо відчути на собі навіть руку Божу і промисел Божий. Той чи інший час, ми завжди повинні пам'ятати одну просту істину, що у будь-якому випадку все, що робиться і стається в нашому духовному житті, воно дано нам для нашого ж блага. Тільки з часом Господь покаже. Але якщо наша віра не буде згасати, якщо ми не будемо покладати своїх і опускати рук, завжди буде добрий плід. В першу чергу потрібно. Ну, в даному випадку потрібно, звичайно, зустрітися духовнику обов'язково із цією сім'єю, із батьками, і більш детально вияснити цю ситуацію. Але судячи із цього питання, то можна сказати наступне: що потрібно глибше відноситися і всередину себе заглибитися для того, щоб молитвою умилостивити Господа. Знайти відповідь на це питання можна, буде, і Господь відкриє, тому що ніколи не було прикладів жодного в церкві, тим більше і сам Господь і в Святому Писанні, особливо і в частності Псалтирі, він говорить, що я дам відповідь. І Євангеліст просто, просто каже в цьому просіте, і дасться вам. І значить, і відповідь буде в свій час відкрита, буде відкрита ця проблема, і причини цієї проблеми, але також разом з тим Господь дасть і вирішення. Цієї проблеми. Так, ми ж про це неодноразово, неодноразово говорили, що інколи ситуація така, що не всім потрібно створювати сім'ю. Є деякі люди, яким ну, не потрібно цього. Інша ситуація сучасна практика Європи, і ми з тим шляхом йдемо. Молоді люди живуть, отримуючи освіту, строючи якусь таку драбину кар'єри. Живуть, купують будинки, мають машини, працюють на хорошій роботі, не створюючи сім'ї. І вони відкладують це на потім. І дуже багато прекрасних молодих дівчат і хлопців марнують своє життя саме таким шляхом. А потім, вже через тривалий період, вжившись в життя, не можуть пустити у своє життя когось іншого. І от вони живуть так. І це не тому, що там якесь родове прокляття чи ще якісь ситуації, хоча бувають такі обставини, коли людина хоче, щоб її любили, але для того, щоб її полюбити, не дає можливості через свій характер, через підхід до життя. Настільки стає їжачком, що ні з якого боку до неї не підійдеш. І потрібно і самим робити для того, щоб було нас за що любити. Перше питання, а друге, щоб були обставини, які нам будуть на користь в цьому відношенні. І розбиратися тут. І дійсно, як його тесьмар каже, і воно так і є. Без вихідя не буває. І Господь сам каже, кому чого не вистачає, просіть. Просіть і дасться вам. Бог є джерелом премудрості і, і цього життя. І не тільки творець, але й промислитель. Не тільки промислитель, податель, який бажає всім нам всього, всього доброго і не тільки в цьому світі, а й до спасіння. І що Господь каже? Ви подивіться на ті птахи, вони не сіють, не жнуть. А кожного із них, Господь кожного щодня дає їм їду. Подивіться на ті рослини прекрасні, які вони прекрасні. Сьогодні воно є, завтра його нема. І настільки Господь про них турбується. І Євангеліє нас називає так: наскільки ж більше ви маловіри, нас Господь називає маловірними через це. І тут треба дійсно трошки дійсно зустрітися з хорошими духовниками, порозбиратися в собі. І тоді, помолившись, постаравшись взяти на себе якийсь невеличкий подвиг, Господь підкаже, в якому напрямку нам іти. Хай в цьому нам Господь і кожному в своїх питаннях. І навіть ну, вже зі сторони монашества можу просто трошки додати репліку, таку невеличку, скільки було прикладів і в житті святих, якраз бо для нас це найнаглядний такий приклад, життєвий, Факт. Який відбувся в житті тої чи іншої духовної особи, можливо, Господь, і призиває навіть до монашества. Не потрібно виключати і цей е, варіант, як апостол Павел каже, могущий вмістити да вмістить. Так, життя дійсно багатогранне. От Господа ступи чоловіку і справляються. Слідче питання не менш непросте. У мене в житті після прекрасних успіхів розпочалась чорна полоса. Не можу зрозуміти, це за мої гріхи, чи Бог мене випробовує якось? Чи, ну, кажуть? це питання стосується кожного, тому що, як і в житті, і духовних людей бувають підйоми, так трошки потім воно йде, спускається наниз. Так і в житті мирян, які не особливо придають значення своєму духовному житті. Хоча це дуже неправильно, навпаки, людина повинна завжди свій погляд звертати до Бога і все, що відбувається в своєму житті, співвідносити і поставляти, порівнювати із івангельськими істинами, які покладені, нічого не проходить. Тут треба зрозуміти одну невеличку таку річ, що все, що дається нам від Господа, воно дійсно воно не просто так дано нам, воно нам дано за щось, і воно нам дано для чогось. Коли все в нас добре, все в нас е, прекрасно, то потрібно в першу чергу задати собі таке питання: а я як в той момент ставився до Господа? Чи я дякував йому за це? Наскільки я приділяв уваги своєму внутрішньому світу в той момент, а не лише тим зовнішнім задоволенням, тим зовнішнім е, речам, які зі мною в даний момент проходять, ну, як мені здається, що вони добрі для мене і вони позитивні. І дійсно Господь, бачачи людину, бачачи її серце, в певні моменти життя показує. Чи йшла людина добрим чи поганим шляхом. Але тут треба зрозуміти, дуже часто от буває, коли е, якісь, от, як люди кажуть, полоси такі негативні, відбуваються з нами. Перше питання, яке виникає: Боже, за що? Звинувачують Бога. Не кажуть, що, Господи, я дякую Тобі, що Ти даєш мені можливість виправитися, навпаки, даєш мені можливість навіть стати кращим. І даєш мені можливість, щоб мій духовний імунітет укріпився. Тому що це в першу чергу потрібно розцінювати і приймати зі смиренням, бо і сам Господь каже, навчіться від мене, бо я смиренний і кроткий є. Як духовне лікарство, як духовну таку таблеточку, а таблетки вони ніколи солодкі не бувають, ми з досвіду свого знаємо. І для пользи нашої воно дуже корисно. І ще пам'ятати в такий момент, щоб люди не падали духом, не зневірювалися. Ніколи Господь це справді не дає більше випробувань, ніж людина може е, винести. Але опять же, ми бачите, майже в кожному питанні ми звертаємося до того, що у тих чи інших питаннях людина має приходити до духовника. Людина має приходити до досвідченої е, в духовному плані особи, яка може дати відповіді, може пояснити, може направити у. Розумінні тих чи інших істин тих чи інших подій, які відбуваються в житті, тому в першу чергу в будь-якому в плані потрібно просити від Господа, щоб була насправді така людина, яка може коригувати духовне життя. І, по-перше, коли відбуваються такі прикрості в нашому житті. Як, як в народі кажуть, якщо гори розділити на двох, воно вже не ціле гори, воно вже половинка. А саме от духовні особи, духівник, він може в цих питаннях і полегшити, і дати достойну відповідь, і підтримати. І е, ніколи людина не повинна залишатися сама з собою. От то, що перше, якраз до попереднього питання, щоб не бути духовним таким егоїстом. Так, цю думку продовжу. Отець Марк згадав про те, що як людина відносилася до тих благ, які оказані були. Чи не занадто вона, упившись ними, не помітила, що потрібно за це і Богу подякувати? Інша річ не менш важливіша, як ми цими благами, які в нас є, ділимося з оточуючими. Адже Господь дає силу, якщо ми тою силою приносимо користь собі і оточуючим, ще дасть. Якщо ні, вона перестає нам поступати. Це теж важливий момент. І ще цікавий дуже момент, що до, якої, до якоїсь пори Господь дає благо нам задарма. А потім, коли ми дорослішаємо, як доросла людина, він відпускає нашу руку, щоб ми вже йшли самостійно по життю. І тут нам дійсно перепадають різні перепони, різні спокуси, в яких ми маємо стати, через які ми маємо стати ще більш досвідченішими і твердішими і в вірі, і в житті. І це якраз питання, воно дуже багатьох стосується. Майте на увазі ці всі три ознаки, які ми перечислили. І коли стаються подібні ситуації, не питайте чому. Питайте для чого. Це набагато буде цікавіше вам і самим почути. Так, так, так. Ну, прямо зараз читаємо Крик душі. Молодою завагітніла від коханого. І він покинув. Дитину я родила, але залишила в роддомі. Маю тепер сім'ю, діток, але пережити спокою не дає. Намагалась відшукати дитя, але не змогла. Як відмолити те, що дитину залишила в будинку, в родильному будинку? Є деякі речі, які напевно вже нічим ніколи не зміниш у своєму житті. І, як казав один відомий духовник, Украв ти в банку, там, наприклад, там, тисячу доларів, ну, банкір хвилюється, ну піди поверни, компенсуй проценти, дай ще і, і зверху того там, втрачену прибуль, ну, заспокоїться, і вже гріха того не буде. Якщо він простив, все, гріха не буде, то ніхто тебе не визвоне на тебе. Поліція, будь ласка. Але якщо ти когось вбив, ну взяв ти з роддому, там, чи, там, з дитячого будинку 10 інших. Але того вже не повернеш. І я не то що хочу додати солі на вашу рану, а підкреслити, що дійсно деякі речі вже ніколи не повернуться. І тут, тільки вже зупиняючись на тому, що є, майте на увазі, що специфічно якось відмолити, не знаю, чи є такий термін, але покаятись в тому, і виправити якусь ситуацію завжди є можливість. Завжди. І Господь приймає покаяння людини абсолютно. Навіть приклад, той, який на самому Христі Господь показав, прийнявши каяття в останню хвилину життя, практично хвилини життя розбійника або розумного, навіть імені його невідомо. Але на всі віка для нас він зразок того, що навіть в таких ситуаціях, в такому стані душі, допустиме покаяння, воно рай відкрило тій людині. То тут тим більше у вас є своя сім'я. Тримайте рамки своєї сім'ї, допомагайте, наскільки це можливо розумно, людям. І якщо ви знаєте, що є інші сім'ї, яким потрібна допомога, допомагайте їм. Невідомо, що сталося з тою дитиною, але знаємо з практики, що стільки такого буває, коли діти потрапляють в інші сім'ї і роблять щасливими інших людей. Знаємо, особисто ми, священники, знаємо таких сім'ї. Вони, до речі, дуже чутливі духовно. Вони часто бувають в церкві, вони часто задають ті чи інші питання. І недавно для себе відкрив одну сім'ю, яку знаю вже багато років. Дитина дуже схожа на них. Дитині вже 15 років. Тільки буквально на днях узнав, що ця дитина в них з трьох тільки з трьох років. Вони не мали своїх дітей, не мали можливості своїх дітей мати. І через те, що молода людина теж відмовилася від своєї дитини, вони отримали щастя. І вам Господь в свій час дав можливість, ви вже зараз отримали сім'ю, ви виховуєте дітей. положіться на волю Божу. І з своєї сторони дійсно старається намагатися просити Бога, Господи, поможи і мені, і тій дитині, і хто приймає участь в її вихованні, щоб. Принесли вони користь їй, і вона, щоб користь принесла. Моліться, як мати, моліться за своє дитя, як за таке. Бо особистість, єдину виникаючи в цьому світі, більш ніколи не зникає, навіть в вічності. Ми не зливаємося, як індуїзм говорить, що ми всі потім зливаються в якесь єдине божество. Ні. Кожна особистість, вона автентична і ніколи більше не зникає, не розтворяється в божестві, а має свою участь в тимчасовому житті і в вічності, до чого ми і призвані, до речі. Майте це на увазі і дай Бог вам сили якось перенести ту вашу муку, ту вашу біль. Сповідуйте те, що болить, і хай Господь допоможе вилікувати вашу рану, яка сталася дуже давно, але дає про себе знати. Всьому є свій лік, і на кожне каяття є своє прощення. Дай Бог вам в цьому плані благословення. Ну, навіть можна ще єдине трошки сказати, трошки втішити сестру нашу во Христі, що Надія ніколи не помирає. Надія завжди жива. Можливо, пройдуть роки, і ця дитинка сама може знайти. Прикладів є багато так, так, так само. Так, так, однозначно. Є інший характер питання. Свекруха не вірить, що це її внук. Тест на ДНК підтвердив батьківство, але вона була в гадалки, і вона їй вірить більше. Приводить до великих сварок, не знаю, як бути. Отже, підказуйте. Знаєте, ці питання вони дійсно особливі і, на жаль, але дуже часто вони виникають в сім'ях, і це призводить до, великих, до великої біди, до великих таких сум'ятиць, нерозуміння. Як бути у таких моментах? В першу чергу, зі своєї сторони проявляти максимальну терпимість. Терпимість до свекрухи, проявляти любов до неї це найважче, напевне. А за, але заради мира в сім'ї, заради того, щоб був проц, процвітання в родині, щоб була благодать, потрібно притерпіти і молитися в першу чергу. Ну але е, тут е, це питання, воно ще є унікальним у тому плані, що людина завжди повинна пам'ятати будь-яка людина. Особливо старше покоління, на долю якого випало в свій час, коли ну, в силу історичних обставин, коли не можна було ні відвідувати ні храмів, ні монастирів, ні спілкуватися із священством, духовенством. І десь це є навіть наслідком того, що свекров, як за нею сказано, що вона не довіряє людям істини, людям святого життя. Не довіряє святому Євангелію, а звертається до сумнівних якихось там, які навіть обкладають себе і іконами, і атрибутикою церковною, показуючи, що вони, люди святого життя, насправді таковими не являються, а по-євангелії вовками в овечих шкурах. І лише вихід може бути у тому, що терпимістю. Любов'ю, миром своїм можна покорити світ, як сказано у Євангелії. І в цій ситуації заради збереження миру сім'ї, заради збереження духовного здоров'я, потрібно звертати увагу на свій внутрішній світ із терпінням, і з розумінням ставитися до цієї ситуації, а вже на своєму особистому прикладі віри, любові до церкви, до святих таїнств. Розм'якшувати, скажімо так, серце вже родини, щоб бачили, що от воно дійсно насправді воно відбувається, це а й свій час воно принесе плід. Але над цим треба попрацювати в першу чергу над собою а вже потім воно дасть свої плоди. Однозначно. Є дуже багато людей, які шукають можливості конфлікту, і їм неспокійно жити, поки вони не роблять конфлікт. І всі приходиться деколи спостерігатися такими людьми. Які роками судяться. І тільки позов завершився, вони інший позов піднімають з сусідами, з родичами, будь ким. і не можуть заспокоїтися. І інколи навіть людям доводять правдивість тих чи інших стверджень, вони не хочуть це розуміти. І отак от тут, судячи з того, що ви пишете, якщо б вона хотіла взнати, без вас би акуратненько взяла там ті волоски і здала їх в лабораторію, знали би і без вас. Родинність, родинний зв'язок це зараз доступно, трошки більше місяця і стає все відомим. Але обставини різні. І дійсно, як сказав отець Марк, євангельський принцип, принцип любові, принцип терпіння, і воно в свій час дає прекрасні, великі плоди. І дай Бог вам в цьому теж в плані терпіння, не провокувати наші більше конфлікти. а Господь це влаштує свій час і дасть вам благодать і спокій. На що ми щиро сподіваємося? Є у нас і такий характер питання. Сімейний теж, до речі, не дивлячись на те, що отець Марк, монах, але питань у нас дуже багато таких сімейних. Батько наш вдівець, вирішив у свої 65 років знову одружитись. Ми всі діти проти. Страшні скандали і не знаємо, як бути. Він хоче піти знов, з дому. Ми цього не хочемо. Як нам всім бути? Теж дуже дійсно непросте питання. Дійсно, непросте питання, а в першу чергу я би попросив оцю родину поставити себе на місце батька. Звісно, мами ніхто не поверне, звісно, маму ніхто не замінить для кожної людини. Вона є одна єдина, і любов дітей до своєї матері це є свята любов. Але батько, людина, яка виховала, яка привела в цей світ. Викормила дітей, має так само, як і кожна людина, право на добро, право на спокій, право, ну, банально, може так і звучить на щастя, яке всі люди шукають, які хочуть, яке, щоб воно було. І мати церкву в цьому плані дуже чітко розуміючи потреби, розуміючи людську природу, знаючи. Потоки наші сердечні, потоки наші душевні і через святих Отців, через е, святе Євангеліє постановляє людині і дозволяє людині навіть у такому випадку, опять же, по слову апостола Павла, тобто носити немощі друг друга. І тому, будь ласка, з розумінням поставтеся до свого батька. Не любіть себе більше в батькові, ніж самого батька. Дуже часто, правда, наоборот, буває, що батьки люблять себе в дітях більше, ніж самих дітей. Але в даному випадку можна отакий от термін трошки привести. Дозвольте батькові бути заспокоєним у своєму житті дозвольте батькові мати право на сімейний затишок, на сімейне щастя. Він тим самим не стане менше вас любити. Він тим самим не стане менше звертати уваги на своїх дітей, на свою сім'ю. А можливо, навіть навпаки, Господь може воспомнити десь в якийсь мірі. Ну, звісно, повністю воно не, не замінить ця людина матері, але в деякий. Можливо, ситуацію, деякі, можливо, моменти життя Господь промислітильно навіть на серце поставив таку думку цьому чоловікові, і в цьому нічого поганого немає, і воно може навіть для сім'ї зіграти дуже позитивну і добру роль. Так інше питання у нас такого характеру: чи мають право батьки вказувати дорослій людині скільки і як їй причащатися? З одної сторони, з канонічного права дійсно це право тільки священника. Господь повелів своїм учням такими словами, я даю вам владу те, що тут дозволити, і там дозволиться, те, що тут заборонити, і там, тобто в невидимому світі, в духовному світі буде заборонено. І тут священник і раз до священника якраз і, і приходять, щоб він ставив оцінку вашої готовності чи не готовності до причастя, конкретно говоримо зараз. Майте на увазі, якщо священник вас не пустив, не тому, що ви недостойні, а якраз частіше за все, що не готові. Потрібно себе приготувати, і тоді, будь ласка, і небагато перепон для того. І тут майте на увазі цю річ. Дійсно, священник має це, це право безапеляційне. А з іншого боку, є велика частина дорослих людей, які ігнорують тим, що не бувають в церкві по півроку, по рік. І тоді батьки виступають в плані, навіть не дивлячись на те, що ви дорослі, вони їм підказують, що робити. Я не думаю, що радячи вам частіше причищатися, вони мали щось хибне на увазі. Навпаки. Навпаки, хочуть допомогти, щоб Ваші питання набагато краще вирішитись, або бачать якусь тривогу у вас і підказують. Бо якраз з'єднання з Христом дає можливість виходу з дуже багатьох непростих обставин. Дуже багатьох. І це, скажімо так, найсильніше лікарство на світі, яке безплатно роздається, але потрібно до нього прийти і трошки приготуватися. Не нехтуйте цим. І тут вже майте на увазі грайтеся, знову ж таки, райтеся своїми е, знайомими священниками, які підкажуть вам, як краще в цьому плані бути, і чи привить, чи не праві ваші батьки. А ще бачучи, ну, цю ситуацію, наприклад, якщо дитина маленька, ну якби беручи до уваги, то звичайно послуг перед своїми батьками, і це дуже прекрасно, коли батьки маленьких дітей приводять кожну неділю, кожне свято в храм для того, щоб причаститися тіла і крові Христової, то тут я думаю, навіть ніяких питань не може не, ну, Тут Це дорослих говориться, да, ну, так так. Розумію, але якби ну, батьки вони завжди батьки, да, це так. правда. Чи може на мене впливати застрість інших людей? От чи думаю, що це по вашій. <свят> Дуже часто люди звертаються до священників, до монашествуючих, приходять, і навіть з таким питанням, що от щось мені не везе в житті. Це я знаю, хто винуватий, це винуваті знайомі, близькі, друзі, вони заздрять. от у мене так. Я там навіть знаходила щось біля себе, якусь там річ, якийсь камінчик не такий, як і всі, оце їхні, скажу на російській мові, проділки от такого плану, такого характеру. В першу чергу, все залежить від самих нас, від нашого ставлення до нашого внутрішнього світу, від того, наскільки ми близько чи далеко знаходимося від Бога. Тут відповідь очевидна. Людина завжди повинна розуміти одну річ: ми завжди захищені, ми завжди знаходимося під таким духовним зонтиком, якщо ми знаходимося разом з Богом. І десь такі питання, вони в якійсь мірі трошки навіть примітивні, тому що живучи в 21 столітті, маючи можливість через інтернет, через інші ресурси посягати духовні істини. І шукати питання на ті чи інші відповіді, то завжди повинні через призму пропускати своє життя, відношення мене до Євангелія і мене до Бога. І ніколи, ніхто ніколи не може вплинути якимось чином на ту чи іншу людину, якщо людина знаходиться під Божим покровом. А під Божим покровом людина може знаходитися і знаходиться, якщо регулярно, і вона є дійсно живим членом живою клітинкою єдиного живого організму, церкви Христової, головою якого є сам Христос. Дякую, дякую за відповідь. Е, Слідуюче не менш просте питання. Сьогодні у нас дійсно такі питання не збиралися непрості. В мене в моїй роки нічого мене не цікавить в житті. Е, думки суїциду відганяю. Але не знаю, навіщо мені жити взагалі. Такого характеру питання ми чуємо. І, до речі, дедалі частіше ці питання лунають у людей. І причому не у тих, у кого нема кому що їсти, нема що одягнути, нема роботи. Ні. У людей цілком забезпечених. І напрошуються якраз на уста слова відомого артиста сучасності, він же престарілий, Юрій Антонов, напевне. Він сказав такі цікаві слова. Якщо людина вже має матеріальні блага, а духовних не шукає, вона становиться страшною і безцільною і для себе, і для оточуючих. Пошук смисла життя надасть вам відповіді на ті питання, які перед вами є, або на ту апатію, яка у вас є. Дар напрасний, дар случайний. Життя чим... Навіщо ти мені дане? Пушкін в свій час задавав таке питання, і всі підняли автори, авторий це, це суїцидальний настрій на ура. І митрополіт в свій час Філарет дав дуже знаменну відповідь. Не просто так життя надане, і ми самі його привели до того стану. І в цьому плані. Йдіть і спілкуйтеся вживу з людьми, які, скажімо так, ближче до Бога, щоб допомогти розібратися, що призвело таку молоду людину до того, що в неї вже безцінність в житті. Адже знаємо, що якраз в той період життя, в 20 років, життя кипить, перспективи, обставини життя тільки на руку. І щось, щось не так вже в такому родому віці. Тут дійсно особисто йдіть і е е е е шукайте відповіді. Обов'язково. І Господь дасть відповідь на це. Але якщо просто сидіти вдома і тільки бідкатися, як мені погано, виходу не буде з того. Ви знаєте прекрасно, Царство небесне дається тим, хто над собою працює. Майте це на увазі і Божої помочі вам. В цьому відношенні дозволю собі ще невеличку таку вставочку зробити, отець Василій. В акафісті до святителя Йоанна Шанхайського якраз сказані дуже прекрасні слова. Він наш сучасник, можна так сказати, святитель Іоанні, якраз дуже розумів глибокі потреби, глибокі проблеми молоді в сучасності. І Там сказано наступне: що він завжди боровся із духом невір'я. Лихоліття світу, світу цього, який обурюває саме молодих людей. І друге, що, щоб направити е, нашого брата, і щоб він знайшов зміст життя, колись е, в одному фільмі хороший фільм, який з дуже таким християнським підходом і духовним змістом показано було як молодий хлопець, якраз от такого віку, як наш е, е, автор цього питання. Е, Підходив до старшої людини і упрекав його: ти каже: працюєш на незначній, не невзрачній такій, скажімо так, ну, роботі, а я бачу постійно в тебе посмішку, радість. В чому зміст, в чому смисл? Я ж спортсмен, в мене перспективи от великі, такі життя бурлить, а радості воно мені не приносить. А той йому просто відповів, тому що я служу, я служу ближньому. І це приносить найбільше і най Глибше задоволення. Служіння ближньому, служіння тим, хто нас оточує, можливо, і є змістом життя цієї молодої людини. Так. Наша передача доходить до завершення свого, хоча ми і не встигли на всі питання дати відповіді, бо дійсно ґрунтовні, змістовні питання турбують вас. І ми. Час від часу даємо, намагаємося точніше давати на це відповіді, але ви особисто приходьте, особисто шукайте відповіді в живому спілкуванні. Ми не бачимо ваших очей, ми не знаємо обставин нашого життя і намагаємося тільки давати ті відповіді, з якими ми самі стикалися в житті, або чули від святих отців, або читали в Святому письмі, або із практики історії церковної. І хай Господь покладає вам в думку не просто на Пасху приходити в храм, щоб Пасху посвятити, або ще й великі свята, а живіть церковним життям більш глибоким. Не вдаряйтеся в релігійність, це теж нездорові речі. Не потрібно вдарятися в релігійність. Потрібно жити живим життям, живим спілкуванням, і це допоможе вас зберегти від багатьох негараздів, які ми маємо в житті, і допоможе жити в радості. Від душі бажаємо вам цієї радості не тільки в цьому житті, а і навіть і на майбуття. Щасти вам всім до нових зустрічей!